Про те, що у її квартиру на третьому поверсі може залізти щур, Тетяна Тарасенко і не підозрювала, аж поки одного вечора її син не помітив діру діаметром майже 7 сантиметрів у гофрі до унітазу. Втім, тоді гостя у помешканні вони не виявили, а вночі домашній улюбленець Оскар здійняв шум. Собака знайшов щура на кухні. Зловити щура ми сусідом самі не змогли. Викликали менесників, дякую хлопцям, вони приїхали і таки його зловили аж під стелею на меблях. В самому куточку. Вони його взяли з собою, відвезли в санстанцію. Щур довжиною близько 15 сантиметрів, як виявилося, переносив лептоспіроз. Син пані Тетяни наразі у лікарні. Недугу запідозрили, бо у нього піднялася висока температура, яку самостійно знизити не вдалося. Оскільки він мив підлоги, ну трошки розуміючи, що таке лептоспіроз, я десь пов'язала ці дві події. Викликала швидку, дитину відправили в інфекційну лікарню. Він досі там перебуває і досі його колять, ставлять крапельниці і так далі. 5-7 днів, тобто вже буде 100% відомо, ну якраз п'ятниця, це вже 7 днів буде, що в п'ятницю в нього повинні взяти аналізи. Спершу Тетяна Тарасенко підозрювала, що у будинку не робили деретизації. Втім, в обслуговуючому підприємстві переконують і показують документи. Всі заходи проти гризунів у цьому будинку проводять регулярно. У нас заключена угода з правдезвідділом, де вони проводять нас дератизацію, дезінфекцію кожен місяць, на що є в нас акти. Приходили з дератизації, я разом з жіночкою пішла в підвал, я побачила, що таке там насипане, таке саме, як вона сьогодні сипала, бо сказали, що десь наприкінці червня, на початку липня все-таки проводили дератизацію. І я побачила на власні очі, що таки проводили. Звідки вони беруться, як вони потрапляють? Директор обслуговуючого підприємства Олег Васильович йде з нами у підвал, щоб показати. Там гризунів труять. Відтак переконує, залізти звідти щур не міг. То отруєна пшениця. О, от комунікація, труба йде. Як тут може щур залізти? Ну, на поворотах є прочистки, але вони заглушені пробками, все. То є каналізація, то є водопровід. Водопровід от там. І так воно по цілому підвалу. І як він проліз, що прогриз? Він з вулиці зайшов по трубі вийшов, по-моєму, Тетяна на третьому поверсі. О, і заліз коло унітаза пластмасова гофра. Він ту пластмасову гофру прогриз і заліз в квартиру. Будинок на вулиці Дружби 9 знаходиться неподалік парку Топільче. Там відкрита територія і багато водойм. А відтак це сприятливе середовище для розмноження гризунів. І хоч дератизацію проводять щомісяця, знищити всіх, за словами директора підприємства профілактична дезінфекція Ігоря М'яковського, неможливо. Цього разу щур потрапив у квартиру з каналізаційного колектора, а саме з труб холодного водопостачання. В даних місцях нам заборонено ставити будь-які хімічні препарати. Каналізаційний, особливо водяний колектор. Трапляються випадки, що вони якраз через каналізаційні з підвалу вони не могли мігрувати, тому що вони з вентиляційної шахти або з шахтою цієї, що йдуть труби, потрапляють, наприклад, і перший поверх може потрапили, і п'ятий, і дев'ятий випадки були. От, через каналізаційний колектор. Гризуни мають можливість чіплятися лапками за будь-які поверхні і спокійно тоді мандрувати з першого на другий поверх. Варто зауважити, у цьому будинку це вже не перший випадок, коли щур потрапив у помешкання. 3 роки назад мені подзвонила дружина і сказала, що до нас заліз щур. Я прибіг з роботи, але щур у нас застряв у водостічній трубі в тій дирці. Я його просто схватив руками і викинув на вулицю. Рік назад чи півтора року назад приходив до нас майстер, який чистив нам витяжку. Що він нам сказав, що там дуже багато забито всякого непотребу. Голуби, щурі бігають. Щоправда, тоді чоловік нікуди із скаргами не звертався. Наразі дезінфектор встановили. Вогнище розповсюдження щурів знаходиться саме на горищі. В цьому будинку так зване горище не існує. Там повітряна подушка. Тобто 1,20 м, 1,50 м. Потрапити сюди надзвичайно важко. Встановлено, що на ті горищі, так званому, не шкоїть голуби. І послід. І також тому є, наприклад, і птахи, які загинули, є мишоподібним резонансом харчуватися. Встановлено, як ми встановили, просто по звуку, почули, що там пищать. Встановлено, що вони потрапили з горища до цієї пані.
Зараз, розповідає Ігор М'яковський, необхідно позбутися причини розповсюдження гризунів. Прибрати горище, поставити принади проти гризунів та провести деретизацію. Загалом щорічно реєструють більше 20 випадків потрапляння гризунів у квартири. А вони можуть переносити різні небезпечні захворювання. Часто, як у цьому випадку, лептоспіроз. Це інфекційне ураження, яке впливає на нирки, печінку та нервову систему, розповідають фахівці. Ці хворі тварини виділяють лептоспіри у довкілля сечею. Механізм інфікування при лептоспірозі фекально-оральний, який може реалізуватися різними шляхами, зокрема харчовим, це при споживанні продуктів, фруктів, овочів, забруднених виділеннями мишовидних гризунів. Крім того, ми спостерігаємо контактне інфікування при пошкодженні шкіри мишовидними гризунами, також при догляді за хворими свійськими тваринами, можливий і водний шлях передачі інфекції. На Тернопільщині цьогоріч вже зареєстрували 4 випадки лептоспірозу, в тому числі і у дитини 2010 року народження. Одна людина померла.